Щорічно 23 серпня в Україні відзначається День державного прапора. Синьо-жовтий прапор для українців – це символ свободи і боротьби за незалежність. Підняти державний прапор України на головному флагштоку «Сміли» цього дня право надали представникам Збройних сил України. Під звуки державного гімну прапор урочисто замайорів у самому центрі нашого міста. Для кожної держави прапор – це її обличчя. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України. Сьогодні під синьо-жовтим знаменом бійці боронять від ворога нашу країну. Почесне право підняти державний прапор України в нашому рідному місті надається представнику Збройних сил України Юрію Калиушко. Всіх загиблих за незалежність і свободу України присутні вшанували хвилиною мовчання. Опісля відбулось покладання квітів до пам'ятника Героїв Небесної Сотні та воїнів АТО. Потім слово взяв представник духовенства нашого міста ігумена Хіла. Щиро вітаю всіх смілян від імені всього духовенства нашої Сміли з цим святом незалежності, з Днем українського прапору. І всіх закликаю принагідно бути людьми, які вболівають за свою країну і моляться за неї. Наш прапор – це крила нашої надії, які майорять і нам дарують майбутнє і надію на прекрасне майбутнє. Тому будьмо дійсно громадянами своєї держави, свого міста, гуртуємося, поважаємо один одного і не забуваємо про молитовну підтримку, тому що вона теж важлива і для тих, хто залишається в місті, і для тих, хто нас охороняє, і для тих, хто виборює нам незалежність і наше майбуття. Щиро всіх вітаю, хай Господь буде з усіма вами. Міський голова Сміли Сергій Ананко привітав містян зі святом та вручив подяки і грамоти активним смілянам за особистий вагомий внесок, розбудову та захист нашої держави та з нагоди Дня Незалежності України. Щиро хочу привітати нас з величним святом Дня Прапора та Дня Незалежності. Сьогодні ми бачимо ціну нашої незалежності, ціну, яку виборюють наші хлопці і дівчата на сході, на півдні, на півночі нашої країни. Щирі слова подяки нашим Збройним силам, силам оборони, всім, хто боронить нашу землю. Ми бачимо ціну нашого прапора, ми бачимо, що наш прапор, наш стяг знає весь світ. Тому ще раз всіх вітаю зі святом. Слава ЗСУ і слава Україні!